Вітаємо і вітання новини на Ukrainian Media Network в студії Катерина Супрун. І до головного за цей день. СБУ оприлюднила відео допиту бойовика, який здався українським військовим. Нагадаємо, 29 вересня терорист прийшов просто до позиції українських військових з автоматом і здався. Хлопець каже, що сам родом з Попасної, жив з матір'ю, точніше, не живе вже з 11 років, а батько теж співпрацював з терористами. У 2016 році хлопець уклав контракт з незаконним збройним формуванням так званої шостого віддільного мотострілкового казачого полка імені атамана Платонова народної міліції ЛНР. Він був молодшим сержантом, механіком, водієм, ремонтував техніку. Український паспорт не встиг отримати, російський теж не отримав. Бойовик надав свідчення слідчим СБУ. За його словами, він розчарувався в ідеях терористичної організації та вирішив повернутися у рідне місто. Відео його допиту опубліковано у нас на сайті, можете зайти, подивитися, все самостійно його послухати. Власне, крім цього, СБУ повідомила затриманому про підозру у вчиненні злочину за частиною 2 статті 160. Це створення непередбачених законом збройних формувань або участь у їх діяльності. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і досудове слідство, очевидно, триватиме. А тим часом в Україні запускають велике будівництво на кордоні. Про це сказав міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Мають облаштувати кордон між Росією, Україною, Україною і Білоруссю. Власне, це назвали так великим будівництвом. До 2023 року має все це відбуватися. Про це говорив Денис Монастирський під час свого відрядження на Луганщину. Протяжність кордону з Росією на суходолі – це 1974 кілометри, з них 409 кілометрів – це Донецька і Луганська області, території яких окуповані, і Україна їх не контролює. Для повного облаштування кордонів необхідно 17 мільярдів гривень. МВС вже звернулося до уряду з вимогою закласти ці цифри у бюджет на наступний рік. Цитую Дениса Монастирського. Сьогодні я побачив зовсім інший рівень облаштування кордону. Це інтелектуальний кордон, який потребує мінімального втручання людини. І навіть з Києва можна відслідкувати порушення рубежів держави. Правопорушення на ділянці Троїцького зменшилося в рази завдяки інтелектуальній системі. Ділянка з протяжністю понад 100 кілометрів вже облаштовано, але ми маємо ще тисячі кілометрів необлаштованого кордону, сказав Денис Монастирський. Власне, що таке інтелектуальний кордон – це ціла низка притранспортних рвів і валів, контрольно-слідова смуга, також працюють камери, сенсорні, вібраційні, тепловізійні пристрої, і сигнал фіксують і передають, власне, через оптоволоконні мережі. Голова Державної прикордонної служби Сергій Дайнеко сказав, що цього року в експлуатацію планують прийняти половину вже остаточно завершеної ділянки в Харківській області Харківського прикордонного загону. На наступний рік заплановано проведення інженерних робіт на ділянках Сумського та Луганського загонів, щоб повністю захистити кордон з Росією, але мається на увазі саме ця частина території. Будуть працювати, подивимося, скільки ще грошей депутати виділять з бюджету на Міністерство внутрішніх справ. А тим часом в Трускавці відбувається велика фракція. Нагородження найкращих депутатів і плани на 2 роки. Ось чим там займаються депутати, а не тим, що ви подумали, власне. Депутати вже прибували сьогодні до Трускавця. Все це активно висвітлювали українські ЗМІ. А про те, що вони там роблять, повідомила Юлія Палійчук, це речниця «Слуги народу». Вона сказала, що на 1 жовтня заплановані наступні заходи. Це підбиття підсумків роботи над планом
планом виконання програми президента. Це мав зробити Руслан Стефанчук. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, має розказати про бачення урядом стратегії розвитку економіки та соціальної сфери, яка закладена в нову програму діяльності уряду, яка, до речі, ще досі Верховною Радою не підтримана і не проголосована. А от Тимофій Милованов має презентувати план трансформації країни, що був створений на основі всіх напрацювань команди. І саме оцей план президент Зеленський представляв інвесторам в Сполучених Штатах Америки, але, на жаль, його ніде не можна почитати і побачити. Можливо, саме після цих всіх подій в Трускавці ми зможемо з цим документом ознайомитися. І також депутати сьогодні мають дати оцінку діяльності чинного уряду, а також діяльності кожного міністра. Нагадаю, що йдеться про те, що можливі певні кадрові зміни, це не тільки Разумкова стосується, де там сьогодні мають почати збирати вже підписи стосовно його відставки, а також ще певні кадрові рішення в уряді планують ухвалити. І я думаю, це я припускаю, що депутати для цього будуть використовувати якесь спеціальне програмне забезпечення. Нагадаю, Давид Арахамія ще на початку каденції Верховної Ради 9-го скликання говорив, що буде спеціальна програма, яка відслідковуватиме роботу депутатів. А от 2 жовтня буде цікавіше, ввечері суботи буде проведено жартівливе підбиття підсумків і будуть нагороджувати найкращих депутатів в кількох номінаціях. Нарада учасників з представниками силових міністерств і правоохоронних органів – з того, що серйозно завтра очікується, робота в групах над деталізацією плану трансформації країни. А також прийде Володимир Зеленський і буде виступати з промовою. І депутати ще хочуть підбити підсумки цієї роботи дводенної і створити план для команди на найближчі 2,5 роки. От так от будуть працювати «Слуги народу» в Трускавці, а ми теж будемо працювати далі. А ви читайте новини на нашому сайті umn.ua, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші соцмережі і не забувайте підтримувати нас фінансово. Для нас це дуже важливо. Побачимось.